Ми шукаємо тут, звертаються в інших регіонах, і слідчі інших регіонів, ми ж розуміємо, що вони роблять. Як зробити ДНК, як зробити біоматеріали, передати і так далі. Тобто зараз це буде акумулюватися тут і передавати цю ДНК в центральну базу. Ми, звісно, будемо більш ефективні в цьому. І форми, і методи, вони будуть різні. Як процесуальні, так і там агентурні, так і розвідувальні, для того, щоб отримувати таку інформацію, для того, щоб ми могли інформувати родичів. Саме найголовніше завдання – це повернути наших українців додому, всім. Свій час очолював Центр звільнення полонених, і якраз ми займалися Службою безпеки України розшуком всіх тих, хто або зник безвісті, або знаходиться в полоні, або тих людей, які зараз знаходяться безпосередньо в катівнях Російської Федерації. Ми зробимо все на те, щоб зробити контакт між нашим центром в Запоріжжі і центром, який знаходиться при Службі безпеки у місті Києві. Будемо звільняти, будемо повертати, і саме найголовніше, це щоб наші рідні, а саме сім'ї, дочекались наших воїнів, цивільних і дітей.